Основные параметры правильно садились, начинаем с первого движения, да? Между перебежали, садились в ровной спину, поставили одну ногу, вторую ногу, присели, ровная спина, все собрано, первое движение, собрали колени вместе, в этом положении мы потом два прямых угла колен, то есть вот это положение завалились назад, вот это положение острый угол передней, передней ноги.
左へ、はい。 Кихондосу Рензоку. Ката. Айч. Ди. Айч. Ди. Так, ти зараз їх, так, що пара, ти можеш.
ласка. Перший прийом. Працюємо тільки на правий прийом стійку. Виконує зараз шифонага і виконує шире. Комунікацію виконує шире. Вінець попри шире. Перший прийом. Так, не можеш, що вона річна. Так, не можеш, що вона річна. На праву сторону, потім не в сторону, на праву сторону. Жми! Кати ти мочиш, що гранає ні. Кати ти мочиш, що гранає ні. Жи! Шо мене лучше, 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 шо мене лучше
Thank you.
І кадзю стає мій. Вже! Ні кадзю за ічі. Його минучі, ні кадзю за ічі. Зне!